Тепер наряди з показів бренду нижньої білизни Victoria's Secret можна розглянути ближче. Марка представить свої найкращі костюми і знамениті крила на виставці в Нью-Йорку. Також організатори розмістили список всіх моделей, які коли-небудь брали участь у показах Victoria's Secret. Меган Фокс, чарівна мама трьох дітей, з недавнього часу панічно боїться сухого паперу. Щоб прочитати сценарій або перегорнути свіжу газету, знаменитість обов'язково змочує пальці водою. Крім цього, Меган Фокс не виходить з дому без антибактеріального лосьйону. Вся справа у страху перед мікробами, який переслідує актрису з дитинства. Андрій Данилко зізнався, що йому стало складно в образі Вєрки Сердючки, в тому числі тому, що українська музика вийшла на новий рівень. Доказ цьому – національний відбір Євробачення, який відкрив публіці багато молодих талановитих співаків. Артист вирішив взяти творчу відпустку через те, що нинішній час абсолютно недоречний для появи Сердючки перед українською публікою.